Мітинг протесту під гаслом «Захисти рідну українську мову» розпочав хор «Заграва», який заспівав гімн Української повстанської армії. Невдовзі подія стала справжнім народним вічем, адже попри спеку, крім представників різних політичних сил та громадських організацій, біля пам'ятника Франку зібралось чимало людей. Усіх об'єднувало єдине прагнення – захистити рідну українську мову. Цей законопроект, який прийнятий в стінах парламенту, це є останній ляпас українській нації. І якщо б українська нація промовчала, розтоптали б взагалі всю честь нашу. Але українська нація повстала. Це віче навіть не так проти мовного законодавства, як проти цієї антиукраїнської, антинародної влади. Немає нічого приємнішого, коли ти стоїш на тому мовному майдані і знаєш, що Тернопілля з собою і Тернопілля за українську мову. Бо кожне рішення, котре було в Івано-Франківській обласній раді, Львівській обласній раді, Тернопільській обласній раді, міських і сільських радах, воно озвучувалося там, під українським домом. Наступними їхніми кроками можуть стати після забрання нашої мови, можуть стати забрання нашої релігії, продаж нашої землі і перетворення нас остаточно на рабів. Сьогодні немає вже жодного виходу у нас. Лише національний це державний спротив. Спротив столиці, спротив обласних центрах, містечках, кожному селі. Як юрист з 30-річним стажем, сказати, що цей закон був прийнятий всякими можливими і неможливими порушеннями, юридичними, це третій крок влади, а є останній крок влади, за яким вже ми втрачаємо нашу державу. Перший крок – це політичні репресії, які почалися зразу після виборів президента. Другий – це Харківські угоди. І третій – це прийняття цього закону. Ми повинні готуватися до того, що ця влада знову повернеться до цього питання. Тільки незаперечна громадська активність може не допустити цього. Не буде мови, не буде держави, а буде рабство. А рабство ніколи не давало добробуту. Тому тільки разом, тільки громадська активність і тільки в такий спосіб ми збережемо мову, збережемо Україну. Подальші дії – це продовження безстрокової акції проти мовного закону Колесніченка-Ківалова по всій Україні. На Тернопільщині ж активісти планують вимагати від кожного з чиновників чіткої позиції щодо закону про засади державної мовної політики.